Без розмітки і знаків перехрестя вулиць Загорської та Закарпатської. Сам шлях відремонтували, але розмітку так і не нанесли. На всій протяжності доріг з новим асфальтом. Найскладніша ситуація на перехресті. Тут тільки один знак про пішохідний перехід на Загорській. Розмітки немає взагалі. Перейти дорогу – суцільне випробування. Потрібно вичекати момент без автомобілів, бо не всі пропустять. Навіть позначок про колишній пішохідний нема. І бігом на інший бік. Поруч – школа і садочок. Раніше нам повідомляли, встановити тут світлофор технічно неможливо. А тепер прибрали ще й дорожні знаки. Та дуже бо треба такий пішохідний перехід. Тут постійно аварії. І тепер тільки, що мало не відбулася аварія. Машина їхала звідси і звідти. І чуть-чуть не вистачало. Страшно, звичайно, що страшно. Ну, а що зробити? Знаків немає, ви чекаєте, поки машина зупиниться, чи як це? Ну, звичайно, чекаємо, поки машини проїдуть. А так вони тільки нас пропускають і все. Ну, звичайно, це велика незручність і небезпека для пішоходів, тому що хоч у наші шофера бувають деколи дуже вічливі, але деколи вони навіть на червоне світло проїжджають. У міськраді кажуть, дорогу розширили з метою уникнення на цьому перехресті скупчення машин. На нанесення розмітки вже оголосили тендер. Тільки після усіх процедур фірма, яка його виграє, і приступить до нанесення розмітки.